Зіпсували полив, розтрощили тренажер, вирвали та вкрали світильники. У Дніпрі вандали зруйнували сквер імені Максима Семенова. Збитків на сотні тисяч гривень. На місці подій побувала знімальна група відкритого. Зранку я прийшов на роботу, о 8-й годині поприбирав територію парку і побачив, що було зламане освітлення. Ігор Сабірзянов працює у сквері імені Максима Семенова вже 5 років. За останній рік, говорить чоловік, випадок вандалізму у цьому парку фіксують вже втретє. Ось тут гойдалки, види паутинки, але що від них залишилося, тільки цепи. Ми їх також демонтували для подальшого ремонту. Хулігани зламали гойдалку, вирвали шланги поливу, викорчували світильники та світлодіодні підсвітки лавочок, порізали канати, зруйнували тренажер, зламали декоративні дерева. Наробили шкоди на сотні тисяч гривень. Тут дуже дорогостоящі елементи благоустрою – це гойдалки, газон, декоративні дерева, система поливу – це все дуже багато грошей коштує. Це не перший випадок хуліганства у цьому сквері. Комунальники довгий час намагалися знайти дебоширів самостійно, але цього разу вже звернулися до поліції. Адміністративне правопорушення, можливо, навіть кримінальне. Люди будуть нести відповідальність, будуть накладені штрафи, будуть компенсувати збитки за власні кошти. Та поки правоохоронці шукають вандалів, місцеві обурюються. Це жахіття. За те треба карати, шукати винних. Виганю какой-то, камери ставить, або що. Щоб це ж вообще це саме невыносимо. Камеру ставить і вилавлювати їх как-то. Хто это? Ну хто это? Є покарання згідно адміністративного кодексу. Це він ночі чи коли? Треба ними користатися. Раніше сквер носив ім'я Євгена Клочка. Восени минулого року його перейменували на честь Максима Семенова, лідера дніпровських велосипедистів. Він загинув у травні 2022 року на Донеччині. Світлана Пархомук, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».